Якщо ви хотіли би більше дізнатися про знакові місця Дніпра і відчути атмосферу великого міста, вам потрібно підготуватися. Сьогодні в нашій студії Ольга Стасенко, начальниця туристично-інформаційного центру у Дніпрі. І Оля знає, з чого почати. Тож, добрий день, пані Олю. Скажіть, будь ласка, чому і взагалі яка мета створення туристично-інформаційного центру у Дніпрі? Загалом діяльність туристичних офісів як України, так і безпосередньо Дніпра спрямована на інформування та консультування туриста або людини, яка перебуває у певному місті. Так, це отримання інформації щодо закладів харчування, закладів розміщення, щодо загалом заходів, які проводяться у певному місці. І також, звісно, це промоціювання міста на різноманітних інформаційних платформах та промоціювання туристичного офісу серед інших офісів України, оскільки зараз працює досить багато муніципальних туристичних інформаційних центрів по всій Україні, і кожен бажаючий турист або містянин може отримати певну інформацію. І тут можна відвідати різні екскурсії, це як і безкоштовні, так і за певні кошти. Тобто це такий зручний формат отримання інформації, і, звісно, консультанти повинні володіти не тільки українською мовою, а й англійською, перш за все, мовою. І за бажанням можна ще так наприклад, якась інша мова, так, якщо ви володієте іншою мовою, то це буде тільки плюсом при прийманні на роботу до туристичного центру. Тобто ви дивитесь на працівників, так? Так, майбутніх, так, на так, ваших, саме з такими знаннями іноземних мов, і це тоді буде плюсом. Чи часто так користуються такі послуги, знання англійської, наприклад, мови чи інших мов? Так, звісно, я хотіла б сказати, що перед початком війни, так, туристів не англомовних, а іноземних туристів загалом було, ми розуміємо, так, набагато більше, і основна оця частка перевищувала 60%. Тобто 60% відвідувачів – це були іноземці. І саме тому тут важливо знати іноземні мови. Зараз ми також приймаємо іноземних гостей, але це міжнародні організації, це представники з міжнародних організацій або представники міжнародних ЗМІ, яким потрібна певна інформація, і ми намагаємося допомогти, або вони хочуть, наприклад, дізнатися про місто, так, про що можна відвідати, так, куди сходити, і ми максимально в цьому допомагаємо. А чи зараз стало менше? Та ви сказали, що 60% було іноземців до війни. Так. Зараз, от якщо вони їдуть, то з якою місією переважно? Географія відвідувачів зараз на даний момент дуже змінилася через військові дії, так, і в основному іноземці – це є саме міжнародні організації, це волонтерські організації. Але, ви знаєте, бувають такі поодинокі випадки, коли прибувають туристи з інших країн світу, і вони просто ось для ознайомлення прибувають. Так, вони знають, що ми прифронтове місто, але все одно вони приїжджають. І трішки не бояться. Буває, не бояться, так, нас це дивує. Ми запитуємо, так, яка мета вашої подорожі, чому саме ви приїхали? Бо однозначно ми не розуміємо, чому саме так приїхали. І чому вони приїжджають? Їм цікаво відвідати прифронтове місто, їм цікаво подивитися, як люди живуть в умовах війни, що вони відвідують, і основною метою подорожі є саме така. Звісно, є міжнародні організації, які чи міжнародні ЗМІ прибувають до Дніпра, і ми від них чули такі меседжі, так, що Дніпро
обов'язково буде туристичним містом, оскільки після війни всі захочуть приїхати до нас, так? І саме тому ми повинні зараз вже починати розвивати нашу таку туристичну культуру і розповідати про наші такі родзинки міста. Ось, чи Дніпро є туристичним містом, адже дуже багато є суперечок з цього приводу, не прийнято вважати Дніпро туристичним містом. А ми кажемо, що все-таки ми туристичне місто, і навіть приїжджають там, наприклад, наші колеги зі Львова, так, вони є туристичним таким містом, і вони, ще це було до війни, вони приїхали до нас, і вони були в шоці від того, скільки цікавинок у нас є, скільки у нас є туристичних локацій, на які можна приїхати, і вони були вражені Дніпром. Ми сподіваємося, що буде більше промоційного матеріалу саме про наші родзинки, для того, щоб до нас все більше приїжджало туристів. Я думаю, що все буде класно, і ми побачимо величезні потоки туристів. Отож, про родзинки. Які є родзинки Дніпра, щоб все ж Дніпро був туристичним містом? Чи він зараз вже є? Як на ваш погляд, є, так? Є різні думки з цього приводу, але все ж, родзинки Дніпра. Ви знаєте, мабуть, найкраще побачити родзинки Дніпра – це, мабуть, прогулятися з гідом. Оскільки, окрім того, що ви отримуєте історію, так, ви дізнаєтеся історію міста, ви ще й бачите якісь такі деталі, які непомітні нам протягом наших прогулянок, протягом нашого загалом такого дуже такого життя у нас хвилююче, так, життя, і ми постійно кудись біжимо, постійно щось робимо. А це дуже класно, коли ви прогулюєтеся містом, і вам таке візуальне супроводження є, так, і ви паралельно отримуєте, дізнаєтеся історію міста. Звісно, ви знаєте, ну, звісно, наша родзинка – це набережна Дніпра, це там полюбляють гуляти абсолютно усі гості міста і наші дніпряни. Нещодавно ми провели серію екскурсій парком Шевченка, і ми побачили, що це така також досить популярна у нас популярне місце для прогулянок, і дуже багато бажаючих хотіли потрапити до нас на екскурсії. Це були безкоштовні екскурсії. Я думаю, що ми продовжимо серію екскурсій безкоштовних і будемо запрошувати абсолютно усіх бажаючих, хто захоче. Оль, а що вони самі не можуть прогулятися парком Шевченка? Що ви даєте їм? Ви знаєте, це у нас запитували, ну, тобто таке ж питання було, чому саме парком Шевченка? Ну, що вони самі не можуть прогулятися? Ні, це ще й такий, ви знаєте, своєрідний, психологічний, мабуть, майданчик, коли люди можуть поділитися один з одним емоціями, подарувати один одному емоції, прогулятися рідним містом, або не рідним, або це тимчасово переміщені особи, так? І вони там дізнаються про наше місто, розповідають, що треба приїхати. Це такий емоційний майданчик, коли ми всі збираємося, коли ми прогулюємося містом і дізнаємося багато цікавинок нашого міста. Ну, можна дізнатися, коли саме побудували, ну, коли що там є в парку Шевченка, там же ми знаємо, що і палац поруч, і все інше. Тобто, насправді є багато чого, на що можна було би звернути увагу, особливо це стосується переселенців, тих людей, які не знайомі з містом, і, можливо, у них складається враження, що це місто, ну, таке от досить таке індустріальне, це місто без знакових місць. Насправді це не так. Дніпро можна подивитися з іншого боку. Тому якраз, мабуть, і існують такі центри, які розкривають очі. Так, людям. І більше того, я вам хочу сказати, що тільки вчора, я вам розповім таку велику таємницю, тільки вчора у нас була така зум-конференція з дуже відомими ведучими, і вони планують приїхати в Дніпро, зробити про Дніпро репортаж.
І ми їм вчора хотіли донести те, що окрім того, що ми промислове місто, так ми ще й культурне місто. У нас є досить багато культурних закладів, які можна відвідати і варто відвідати. І ми також хочемо зробити акцент на тому, що у нас є туристичні локації, які вартують уваги і які обов'язково зацікавлять як іноземного туриста, так і внутрішнього. Пригощайтесь, будь ласка, фрешем. Дякую. Пані Оля, іноземці хочуть бачити одне, переселенці інше. Правильно я зрозуміла? Так, це точно. Іноземці хочуть побачити зараз на даний момент, як живе прифронтове місто, як взагалі тут живуть люди, оскільки у нас досить багато внутрішньопереміщених осіб, це з різних куточків України, і ми бачили, так, і ми постійно, вони нам телефонують. Внутрішньопереміщені особи хочуть дізнатися про місто якомога більше. І чому саме так? Тому що, можливо, в них зараз вибір. Вибір, чи залишатися у Дніпрі, чи воно є безпечним. І, ви знаєте, дуже багато, ми отримали такий фідбек, що люди з Маріуполя планують все ж таки по закінченню війни залишатися у Дніпрі, тому що відносно так безпечно, і тут все одно є перспективи розвитку, і деякі все ж таки будуть і планують так жити у Дніпрі. А що найбільше приваблює людей для життя? Які є критерії такі найголовніші для того, щоб тут залишатися? Адже тут зараз ми вже побачили, що люди не просто знайомляться з містом, а вирішують для себе. Так. Зараз вони такі на стадії вирішення. Мабуть, першочерговий такий фактор – це безпека в місті. У нас відносно безпечно, так, оскільки ми прифронтове місто, але все одно ми великий такий, можна сказати, мегаполіс, так, який є цікавим, і для них ми цікаві і класне місто, в якому варто залишитися і шукати роботу, і вже влаштовуватися всіми сім'ями тут. Угу. А нові проєкти? Ви плануєте їх розробити? На що вони будуть націлені, направлені? У нас зараз функціонує туристичний чат-бот, який може, абсолютно кожен може переглянути, так? Там постійно оновлюється інформація щодо заходів, щодо закладів харчування, закладів розміщення, заходи, культурні заходи у Дніпрі, екскурсійні заходи в Дніпрі, якісь родзинки нашого міста. І ми плануємо зробити його англомовним, оскільки були такі запити, коли потрібен такий туристична, такий інформаційна платформа невеличка, де можна було б отримати всю необхідну інформацію. І саме тому ми плануємо все ж таки зробити його англомовним. Я думаю, що в листопаді ми вже дійдемо до такого завершального етапу. Я думаю, що все попереду. Також плануємо продовжувати наші екскурсійні заходи безкоштовні. Плануємо продовжувати наш такий проект «Пізнаємо музейну культуру разом», який був досить цікавим для містян, для тимчасово переміщених осіб. І ми бачили великий попит на проведення таких заходів, і саме тому ми будемо продовжувати проводити подібні заходи. І кожен бажаючий може записатися, безкоштовно відвідати певний музей, який ми там ставимо в плани, і прийти, отримати інформацію, а потім згодом можна ще й замовити, там, наприклад, 40-хвилинну екскурсію по певному музею, який сподобався. А чи це піші прогулянки, піші екскурсії обов'язково, чи є транспорт?
Ну, основна така, якби, все одно ми проводимо більш піший формат екскурсії, так? Але все ж таки там десь приблизно раз на 3 місяці ми проводимо автобусні екскурсії безкоштовні для наших містян, для тимчасово переміщених осіб. Куди ви виїжджаєте? По місту, по центральній частині міста, але не зовсім зручно, наприклад, ходити, ну, такий досить великий маршрут, і не завжди зручно так довго ходити, тому деякі екскурсії все ж таки це автобусні, і періодично ми все ж таки проводимо такого формату заходи. Хто приходить? Хто найбільше цікавиться взагалі екскурсіями? Для кого ви це робите? Ви знаєте, у нас різна вікова категорія. Остання у нас екскурсія була для діток. Прийшли дітки та їхні батьки. І досить багато класного фідбеку ми отримали. Тобто ми робимо заходи абсолютно для всієї вікової категорії, як для діток, так і для більш старшого віку людей. Тобто кожен бажаючий може прийти, навіть на, так би мовити, дорослу екскурсію, так люди приходять з дітками, які теж... Ну, як і дорослі. Наскільки цікаво, от, на ваш погляд, що саме може зацікавити людей, які, ну, взагалі ніколи не були на екскурсіях і вважають, що це така нудна справа? Ви знаєте, ну, якби найцікавіше те, що зараз приходить дуже багато молоді. Ми бачимо таку тенденцію, що молодь почала цікавитися історією міста, і їм цікаво дізнатися щось нове про місто, прогулятися містом. І саме тому це як для молоді, так і для більш старшої категорії. Абсолютно. У нас такі екскурсії з різної вікової категорії, від там 8 місяців до 65. Ось так. Ну що, хочеться, щоб люди більше дізнавалися, щоб вони цікавилися це, по-перше, звичайно ж, і щоб вони розуміли, що наше місто велике, можна побачити усе, і, ну, і сподіваємося, що воно буде настільки туристичним, що про це будуть знати не лише у нас, в нашому місті, так, а ще й в Україні, і, можливо, в світі, так, найближчим часом. Якщо все буде добре, то будемо чекати іноземних відвідувачів. Дуже дякуємо вам. Ольга Стасенко сьогодні була в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Yeah.